9-й канал слідкує за виконанням обіцянок, але й мешканців міста просимо пильнувати. Повідомляйте про те, що відбувається на омріяних вами маршрутах за телефоном редакції 067 1006 99. І далі до інших тем. У Підгородному мікроавтобус «Форд» смертельно травмував двох пішоходів. Двоє чоловіків переходили дорогу по зебрі. Від потужного удару постраждалих відкинуло на узбіччя. Люди отримали травми, несумісні з життям. Обидва померли ще до приїзду швидкої. Поліції кажуть, на час слідства 58-річний винуватець аварії, який, напевне, рухався із перевищенням швидкості, перебуватиме під вартою. Для того, щоб встановити і швидкість, і сам механізм вказаного ДТП, призначено проведення відповідних експертиз. Водія затримано в порядку статті 208, йому загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років.